вам ці свята спровадити і новися дочекати. На многоя і благоя літ! Зараз то є плоди за 50 років, що ми зробили, то є якби часть, одна мізерна частинка того всього, що зробилося. Але як момент 50-річчя показан, я думаю, достойно. Дуже файно вам дякую, що ви прийшли розділити з нами свято, яке приурочено до 50-річчя творчого об'єднання «Митець Верховина». Всіх із святом і вас також. Ми сьогодні вам презентуємо такий календар, каталог. Може подивитися, може придбати. І відзначити дати. Дякую. Календар, каталог. Два в одному.